Приветствую вас, мои дорогие друзья, гости моего YouTube-канала Нумизматики. Вот, любители коллекционирования монет, у нас сегодня посылочка пришла. Сейчас ее вместе с вами откроем, посмотрим, просмотрим. Вот, аккуратненько открываем, чтобы, как говорится, не повредить внутренности. Зачем такое количество скотча, если здесь такой... товарчик, который можно поцарапать. Очень стрёмно открывать, я снова скажу, чтобы не повредить. Так, я здесь вижу, что такое, на спокойно себе открыть. Да уж, все, конечно, запечатано. Любители, скотч у нас большие. Вот такой пакет и обматывать его скотчем. Тяжело открывать. Занимает тоже много. Понятно, что взял бы лучший конвертик. Ну, может, и правильно, экономия дороже всего. Вот, решил себе коллекцию. Так, не буду показывать там адреса. Да, ну, еще один номер, еще один кусочек скотча у нас. Сейчас полить адрес того человека, чтобы не повредить. Не повредить мне внутренности. Товар не дешевый. Вот, все. Достаем нашу красоту. Вот. И здесь у нас рядовой набор 2014 года. Вот такая вот у нас вот Национальный банк Украины. Вот такой вот наборчик техничных характеристик монетки. Монет, выбачаюсь, номинал 1, 2, 5, 10, 25, 50, 1 гривень, памятный жетон. Нержавеющий, незаржавеющий. Алюминий, бронза, алюминий, бронза, алюминий, бронза, алюминий, бронза. Вот такая свага указана. И теперь до самого роти нашей красоты. Так, Национальный банк Украины. Вот. Можете почитати. Набір монет України 2014 року в місті жетон. Та монети від 1 гривні до 1 копійки. Його тираж 10 тисяч штук. Ну, тираж доволі таки великий. Так, Березюк Євгеній. Ні, Євстафія Вікторіна. Малюнки у нас тут. Так, ну і сам набор. Такі ось чудові малюнки. Так, і до самого набору. Набору монет. Він знаходиться в пластиковому. Відкривати, звичайно, я не буду. Знаходиться в пластиковому такому ось кейсі, контейнері. Ось. У нас 1, 2, 5. Ось 25,50 гривня. Монетки в чудовому стані. Набор не зацарапаний, чудовий. Ось. Ось такий ось у нас чудовий жетон. Дуже гарний. Ось набор дуже чудовий. Ось. Так. Ну, що тут розказувати, мене
сами бачили. Тобто 1, 2, 5 копійок. 10, 25, 50. Я граю на гривні 2014 року. І пам'ятний жетон посередині. Чудові малюнки. Дитячі малюнки. Такі ось чудові зображені. Набор дуже мені подобається. Завжди мрію собі його колекцію придбати. Так, зараз ми подивимося по листі Максима Загреби. Скільки ж у нас по цьому набору. Так, у нас, давайте прийдемося по мілочок. Чи була вона у нас в обіході, чи не була? Так, по одній копійці. Одна копійка 2014-го. Вони були тільки в профі, тобто тільки в наборі. МДН НБУ. Тобто тільки в наборах їх можна знайти. Окрема ціна даної монетки 2014-го 450 гривень. Йдемо далі. Дві копійки 2014 року. Тільки в наборах МД, тобто в обіход вони не потрапляли. Окрема ціна 450 гривень. 5 копійок 2014 року. Так, що у нас тут? 2014. Так, ну у нас потрапляють на заготовці. Зображення меншого розміру, штамп 50 копійок. Тільки в наборах МД. Мінет на двору НБУ 450 гривень. От. Так, що все, по каталогу видно, що була мільярдна монета. Їх всього 5 штук. Призмі вони. Ось так, 14 року у нас, тільки в наборах 450 гривень. Тобто, якщо були вони в обіході, 1 гривня. В обіході було ЮНЕСК стане. Так, 10 копійок 2014 року. Ну, вони у нас з тиражем великим йшли. Ось отіль. Ага, 2014. Залізо. Тонна монета. Магнітна. 2014. 1 гривня. Магнітна. В наборі 450 гривень за монетку. Так, і 15 у нас тут іде копійок. Так, 25 копійок. 25 копійок. 2014 року. Були як залізо анодована латунь, мене магнітна. Так, 2 гривні у нас коштує 2014 року. 2 гривні. В чудовому стані. Так, вона номінал. В наборі 450 гривень, все видно. Ось 50 копійок 2014 року. Також є на заготовці 1 копійка. Цікаво. 3,50, 3,500, так, 2014, 50 копійок, в звичайному з обіходу стану. І з пруфа 450 гривень. 1 гривня 2014 року. Ось зображення Володимира Великого. Ось так. Тільки в наборах МД 500 гривень коштує дана монетка окремо. От, в пруфі 8 гривень. Ой, в ЮНЕСК стані 1 гривня номінальна їхня вартість. Так, тепер подивимось, скільки в нас по наборі він коштує. Наборі. Де у нас тут ці набори? Такий є чудовий каталог. Ось ці набори. Набор 2014 року. Ось він 2014 року.
Так, наборы у нас 2014-2013 рік, теж з таким ось дитячим малюнком набір. Одна гривня 2013, беру дітям, тут тільки одна набор, тираж 5 тисяч, ось, 4,5 тисячі коштує. Так, і 2014 рік. Так, ось у нас це монет, цей набір, ось точно такий самий, пластиковий фольклор, картонна коробка, жетон рафійний знак гривні, тираж 10 тисяч, 3500 у нас коштує даний набір. Ось. Ось по каталогу така ця ціна, я не знаю, чи я зможу його знайти в жетонах, окрему ціну на цей жетон. У нас тут йдуть ціни монети, на продукцію НБУ. Якщо вас цікавить даний каталог, пишіть в коментарях, зроблю короткий огляд. Ось, певно, по-моєму. Здається, мені набори. Не набори, а жетони, жетони, жетони. Ось які їх кількість. Дуже багато хто колекціонує наші жетони. Ось ось він. 2013. У нас набір 2014 року. Ось такі навіть є були. 13-й, якісь тут карбувалися, йолай. Так, це у нас 14-й пішов, 14-й рік. 14-й, так, це щось Віктором Януковичем. То все, жетон у нас коштує також 450 гривень окремо коштує. Жетон даного набору. Ось такий у нас короткий огляд даного набору. Ось. Кому цікаво, прошу вас відмітити лайком. Кого що цікавить, напишіть коментар. Ось. Ближчим часом зроблю ще один огляд на набор другого року. Я думаю, оглядів цих наборів дуже великий, але мій може більш там для вас інформаційний. Банк, банк, банк. Національний банк, курочка, несе гривні. Ось такі ось або і даю і гривні. Ось таке. Чудовий набор, мені дуже сподобався. Задоволений придбанням. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу. Не забувайте лайки, підписки, коментарі, колокольчики. Всім дякую, до побачення. Привітаю вас, мої дорогі друзі, гості моєго YouTube каналу Нумізматики. Вот, любители коллекционирования монет, у нас сегодня посылочка пришла. Сейчас ее вместе с вами откроем, посмотрим, просмотрим. Вот, аккуратненько открываем, чтобы, как говорится, не повредить внутренности. Зачем такое количество скотча, если здесь такой товарчик, который можно поцарапать. Поцарапать. Очень стрёмно открывать, сейчас вам скажу, чтобы не повредить. Так, я здесь вижу, что такое, на спокойно себе открыть. Да уж, все, конечно, запечатано. Любители. У нас большие
Вот такой пакет и обматывать его скотчем. Конвертик. Ну, может и правильно, экономия дороже всего. Вот решил себе коллекцию. Так, не могу показывать это на лицо. Да, ну еще один номер, еще один кусочек скотча у нас. Сейчас полиция адрес того человека. Сейчас не повредить. Мне он вот 13. Может, посылка. Товар не дешевый. Вот, все. Достаем нашу красоту. И здесь у нас рядовой набор 2014 года. Вот такая вот у нас вот Национальный банк Украины. Вот такой вот наборчик технической характеристики монетки. Монет, вибачаюсь, номинал 1, 2, 5, 10, 25, 50, 1 гривні, пам'ятний жетон. Неживіючий, незервіючий. Лімінь бронза. Така ось вага вказана. І тепер до самого гроці нашої красоти. Так, Національний банк України. От. Можете почитати. Набір монет України 2014 року в місті Житон. Та монети від 1 гривні до 1 копійки. Його тираж 10 тисяч штук. Ну, тираж доволі таки великий. Так, Березюк Євгеній. Ні, Євстафія Вікторіна. Малюнки у нас тут. Так, ну і сам набор. Такі ось чудові малюнки. Так, і до самого набору. Набору монет. Вони знаходяться в пластиковому. Відкривати кані. Звичайно, я не буду. Знаходиться в пластиковому такому ось кейсі, контейнері. Ось. Раз, одна, дві, п'ять. Ось 25,51 гривня. Монетки в чудовому стані. Набор не зацарапаний, чудовий. Ось. Ось такий ось у нас чудовий жетон. Дуже гарний. Ось набор дуже чудовий. Ось. Так. Ну що тут розказують, мене? Це ви бачили. Тобто 1, 2, 5 копійок. 10, 25, 50. Я граю на гривні 2014 року. І пам'ятний жетон посередині. Чудові малюнки. Дитячі малюнки. Такі ось чудові зображені. Набор дуже мені подобається, завжди мріяв собі його колекцію придбати. Так, зараз ми подивимося по листі Максима Загреби. Скільки ж у нас по цьому набору. Так, у нас, давайте прийдемося по мілочок. Чи була вона у нас в обіході, чи не була? Так, по одній копійці. Одна копійка 2000
Одна копійка 2014-го. Вони були тільки в профі, тобто тільки в наборі. МДЛ НБУ. Тобто тільки в наборах їх можна знайти. Окрема ціна даної монетки 2014-го 450 гривень. Йдемо далі. Дві копійки 2014 року. Тільки в наборах МД, тобто в обіход вони не потрапляли. Окрема ціна 450 гривень. 5 копійок 2014 року. Так, що у нас тут? 2014. Так, ну у нас потрапляють на заготовці. Зображення меншого розміру, штамп 50 копійок. Тільки в наборах МД. Мінет на двор НБУ 450 гривень. От. Так, що все, по каталогу видно, що була мільярдна монета. Їх всього 5 штук. Призмі вони. Ось так, 14 року у нас. Тільки в наборах 450 гривень. Тобто, якщо були вони в обіході, 1 гривня. В обіході було... ЮНЕСК стане. Так, 10 копійок 2014 року. Ну, у нас з тиражем великим йшли. Ось отіль. Ага, 2014. Залізо. Тонна монета. Магнітна. 2014. 1 гривня. Магнітна. В наборі 450 гривень за монетку. Так, і 15 у нас тут іде копійок. Так, 25 копійок. 25 копійок. 2014 року були як залізо анодована латунь, мене магнітна. Так, 2 гривні у нас коштує 2014 року. 2 гривні. В чудовому стані. Так, вона номінал. В наборі 450 гривень, все видно. Ось 50 копійок 2014 року. Також є на заготовці одна копійка. Цікаво. 3,50, 3,500, так, 2014, 50 копійок в звичайному з обіходу стану. Ліспрупа 450 гривень. 1 гривня 2014 року. Ось зображення Володимира Великого. Ось так. Тільки в наборах МД 500 гривень коштує дана монетка окремо. От, в профі 8 гривень. Ой, в ЮНЕСК стані 1 гривня номінальна їхня вартість. Так, тепер подивимось, скільки в нас по наборі він коштує. Наборі. Де у нас тут ці набори? Є чудовий каталог. Ось ці набори. Набор 2014 року. Ось він 2014 року. Так, набори у нас 2014 року. Це у нас 13-й рік, теж з таким ось дитячим малюнком набір. Одна гривня 2013-го, бродітів. Тут тільки один набор. Тираж 5 тисяч. Ось. 4,5 тисячі коштує. Так, і 2014 рік. Так, ось у нас цей монет, цей набір, ось точно такий самий, пластиковий фольтляр, картонна коробка, жетон графійний знак гривні, тираж 10 тисяч, 3,500 у нас коштує даний набір. Ось. Ось по каталогу така ця ціна, я не знаю, чи я зможу його знайти в жетонах
окрему ціну на цей жетон. У нас тут йдуть ціни монети. Вона продукція НБУ. Якщо вас цікавить даний каталог, пишіть в коментарях, зроблю короткий огляд. Ось. Це, по-моєму. Здається, мені набори. Не набори, а жетони. Жетони. Ось такі кількість. Дуже багато хто колекціонує наші жетони. Ось він. 2013. У нас набір 2014 року. Ось такі навіть є і були. 13-й, ох, якісь тут карбувалися, єдай. Так, це у нас 14-й пішов, 14-й рік. 14-й, так, це щось Вітером Януковичем. То все. Жетон у нас коштує також 450 гривень окремо коштує. Жетон даного набору. Ось такий у нас короткий огляд даного набору. Ось. Кому цікаво, прошу вас відмітити лайком. Кого що цікавить, напишіть коментар. Ось. Ближчим часом зроблю ще один огляд на набор другого року. Я думаю, огляд цих наборів дуже великий, але мій може більш там для вас інформаційний. Банк. Колекціонерний банк, курочка, несе гривні. Ось такі ось, або і дають гривні. Щось таке. Чудовий набор, мені дуже сподобався. Задоволений придбанням. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу. Не забувайте лайки, підписки, коментарі, колокольчики. Всім дякую, до побачення.